Андрія Клюєва поранили, за повідомленнями Інтерфаксу, вже колишній очільник адміністрації президента у лікарні. Цю інформацію агенції підтвердив речник Клюєва Андрій Петренко. Водночас розповів, що загрози його життю немає. Утім, коли вікна вирішили дізнатися деталі, нічого певного Петренко не розповів. Мовляв, на місці пригоди його не було, і все, що знає достеменно, Андрій Клюєв 2 дні тому подав у відставку.